Росія протягом дня веде масований обстріл України ракетами. Причому цього разу атаки були не з моря, а з глибини Росії. Двічі за день окупанти обстріляли Полтавщину. Зранку було потрапляння, на щастя, без жертв. По обіді протиповітряна оборона збила ракету. Атакували росіяни ракетами й Сумщину. Прикордонники встигли сховатися в укритті. Під час одного із заходів ворожа авіація відкрила вогонь по власній російській території. У Вознесенському районі на Миколаївщині теж пролунало 4 вибухи. Сталася атака і на Одесу. Все детально в нашому першому сюжеті. 6 крилатих ракет сьогодні ворог випустив по Одесі. Для цього окупанти використали стратегічну авіацію. 4 влучили в цивільне підприємство в Київському районі міста. Інформація про постраждалих уточнюється. Ще 2 ракети вже зруйновано злітно-посадкову смугу Одеського аеропорту та центр керування польотами. Площа займання складає 900 квадратних метрів. Вибуховою хвилею зруйновано та понівечені вікна в навколишніх багатоповерхових будинках. Сильно, бо багато вікон у вас позабивало? Почти всі. Ну, от у мене конець, виходить, одна окна повністю вилетіла, всі окна срамили. Завдали удару рашисти і по Полтавщині. Ракета потрапила по об'єкту інфраструктури в Карлівці. Постраждалих немає, пожежа ліквідована. Вибуховою хвилею пошкоджено шибки в будівлях, розташованих неподалік. Ще одну ракету в небі над регіоном збили наші ППО. 2 прильоти, порозносило все. Гаряче сьогодні і на Сумщині. Рашистські літаки, найімовірніше, Су-35, зайшли з Росії і двічі вдарили по українській території. Вибухи на відстані 20 кілометрів один від одного. Сталося це на ділянці відділу Юнаківка. Постраждали території Миропольської та Хотинської громади. Прикордонники встигли сховатися в укриття, проте одна людина все ж постраждала. Ще 4 ракети ворог запустив у бік Миколаївщини. Вибухи прогреміли на території Вознесенської громади. Вчора ж Миколаїв і область росіяни обстрілювали також зі смерчів. Постраждалих немає. В місті від сьогодні запускають воду у централізовану систему, пообіцяв міський голова. Спочатку це вода з річки, технічна для промивки систем труб, бо й ржавіють. Вже з понеділка обіцяють підключити питну та очищену воду зі свердловин. Постраждала сьогодні і Харківщина. Російські війська обстріляли село Коробочкіне в Чугуївському районі. Снаряд влучили в житловий будинок. Загинула 28-річна жінка. Під ворожим вогнем сьогодні і Золочівська та Красноградська громада. Тимчасово окупованих Руських Тишках 3 людини отримали поранення. Їх вдалося евакуювати до Харкова, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. В день ворог вдарив і по Харкову. Загроза обстрілів 8 та 9 травня вкрай висока. Жодних меморіальних заходів не буде. Поблизу пам'ятників встановлять додаткові пости охорони. Громадян просять не виходити з будинків. Ігор Ромахло, Назар Бурхан, Тетяна Доцяк. Факти, СІТВ, єдині новини.